Вітаю всіх, хто нас дивиться. Я Андрій Заліщук, ведучий цього ефіру. У неділю 7 червня християни відзначатимуть свято Трійці, і напередодні свята ми хочемо поговорити на цю тематику. Назва сьогоднішнього діалогу – «Свідчення про свідка». З нами в Zoom-студії Віталій Маряш, академічний декан Київської богословської семінарії, родом з Тернопільщини, де одного разу діду у розмові мені сказав, що по батькові то за совітів було. Едуард Борисов, директор київського філіалу магістратури Талбутської школи богослов'я. Едуард зі Сходу, і, як відомо, Восток – діло тонке. Сьогодні ми маємо гарний мікс людей, що люблять Бога з різних регіонів України. Також нам сьогодні Тимофій Годун, студентський декан, учасник дискусії. Вітаю вас, брати, вітаю всіх, хто нас дивиться. І зараз, хто зараз з нами, запрошую вас у Фейсбуці ставити питання та писати коментарі. Наприкінці життя, звертаючись до свого улюбленого учня Тимофія, Павло пише: «Усе писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова». І саме через писання, через Біблію ми дізнаємося про Духа Святого і без писання приречені на блукання наослід. Тож ми вдячні Богу за цю чудову книгу. А питання, а коли вперше Біблія згадує про Духа Святого і як Дух Святий змальований там? Ну, от на першу частину, Андрій, цього питання, мабуть, кожен християнин з легкістю дасть відповідь. Це другий вірш першої книги, книги Буття. «А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води». Більшість християн, мабуть, також збагне, читаючи цей вірш, що якимось чином праця Духа Святого пов'язана з творінням. І мені б хотілося все ж таки звернути увагу на таких три ключових моменти, які пересічний християнин з дослідження, з такого поверхневого огляду тексту не зміг би побачити. От, наприклад, от першу таку фразу про Духа Святого, який ми тут прочитаємо, що це Дух Божий, і на івриті Дух звучить руах, і це віяння, деколи навіть перекладають це слово як вітер. Чому біблійні автори відразу на початку книги використовують до Духа таку метафору, таке слово? Ну, те, що на початку зрозуміло, це надзвичайно важливо. На самому початку відразу згадка про Духа. Але чому ж він як вітер використовується, ця метафора? Ось і тут дослідники мають певну згоду. Вони говорять, що це слово, ця метафора дуже влучно передає з одного боку невидимість Бога, а з другого боку вона вказує, що ця невидимість проявляється. Так само, як вітер. Ми вітер не бачимо, але коли він віє, ми відчуваємо. І ось оця... Тобто, помацати не можемо, але вітер відчутний. Інколи навіть черепицю зриває, настільки сильно відчутний. І в тому міра откровення Бога. Бог сигналізує, що він присутній. Коли говориться, є згадка про Духа, це завжди читачеві не натяк, а таке пряме свідчення, що тут знаходиться Бог. Ось, тому це перша така хороша ілюстрація, істина про Духа Святого. Дух Святий свідчить. Це як ознака Божої присутності. Ознака Божої присутності, так. Друге, я вже говорив, що це особлива присутність, це та присутність, яка відкриває Бога, що він знаходиться поряд.
веде до другого моменту. Бог, коли розпочинає творіння, і згадка відразу про Духа Святого, і відразу треті наступні вірші Бог творить, і оця пустота і порожність, і темрява, вона впорядковується. Ось це також особливий момент, що Дух Божий, він Дух порядку, він той, хто формовує, той, хто приносить порядок на землю. Ми не забуваємо, кому ця книга написана, хоча вона написана про часи, які від на початку нашого Всесвіту, але перші читачі – це юдеї, які виходили з Вавилонського полону. І коли вони входять перед ними завдання принести порядок на землю Ханаанську, і дивлячись на роботу Духа Святого, вони легко могли себе ідентифікувати, своє завдання. Вони йдуть в Ханаан, і так само, як Дух Святий впорядковує оцю пустоту, порожність, темряву, так само і вони повинні бути світлом, принести порядок на ту землю, в якій вони, яку їм Бог по обітниці подарував. І водночас у цьому процесі з ними знаходиться Бог. Ну, це, вони не самі по собі. Звісно, за тим вони повинні віддатися оцій силі Духа Святого. Вони повинні скоритися цій творчій Божій силі, енергії. От. І, власне, третій момент, який я також хотів підкреслити, він пов'язаний з двома словами, які ми вже прочитали. Власне, що земля була пуста. Вже тут таке графічне слово єврейське «тоху», «пустота». Вона, це слово не часто вживається, лише 20 разів у Старому Заповіті. Угу. Ось. А друге, про Духа сказано, що він ширяв над поверхнею води. От. І тут натяк на птаха, порівняння Духа Святого з птахом. Ось. І це слово взагалі лише 3 рази вживається у Старому Заповіті. І єдиний текст, в якому ці два слова зустрічаються, ми зустрінемо в повторенні закону, в передсмертній пісні Мойсея. І Мойсей використовує ці слова до виникнення Божого народу, коли Бог вивів його з єгипетського полону і супроводжував, і захищав, і формував. Тобто ми бачимо, що Дух Святий тут вже не тільки творець нашого Всесвіту, він особливим чином присутній у створенні, формуванні і спасінні Божого народу. Яка ось найважливіша праця Духа Святого була в Старому Заповіті? Ми вже сказали, що про його такі дві основні, можливо, властивості. Він демонструє Божу присутність, запевняє, що Бог поряд, і він виступає творцем. Творцем матерії, творцем Всесвіту і творцем ізраїльського народу. Але дві інші, не менш важливі і також надзвичайно споріднені істини про Духа Святого, його діяльність, це те, що він і відтворює Божий народ. Якщо перший світ був безгрішний, Бог створив незайманий світ, і людство згрішило, відпало від Господа. І ми знаємо, навіть після викуплення і заключення завіту Бога з Ізраїлем, Ізраїль був неслухняний, і за це часто Бог його карав, і навіть до тієї межі, що вигнанням Вавилонський полон. Ось, і пророки, коли говорили про повернення з полону, вони говорили про те, що Божий Дух – це праця Божого Духа. Це і в Єзекіїля, і в Єремії, і в Ісаї того ж можна знайти. І споріднена праця Духа Святого з оцим відновленням, або це з другим творенням, з перетворенням, це пророче слово. От ми говорили, що всі писання Богом натхнені, і пророк
Слово Боже, воно формувалося Духом Святим. Дух Святий також творець Божого Слова, яке він використовує для відновлення, для створення Бог використовує. А Дух Святий, він формовує, він як той, хто продовжувач цього слова, приводить його до життя. Тобто, якщо хтось говорить, що робота Духа Святого почалася лише в Новому Заповіті, то це є невірне твердження, так? В Новому Заповіті ми можемо сказати, що праця Духа Святого та сама, але вона в повноті в Ісусі Христі виповнилась. Отож, ми говорили про трошки деякі аспекти, висвітлили ролі роботи Духа Святого у Старому Заповіті. Але от, Віталій, яке значення особливостей Духа Святого у Старому Заповіті має особисто для тебе? Я завжди, і коли викладаю в нашій семінарії, то я викладаю огляд Старого Заповіту і розповідаю і про закон Тору, і про пророків. Я завжди говорю, що цитуючи Новий Заповіт апостола Петра, який каже, що процес спасіння, яке ми вспадкували, розвідували, допитувались пророки, і вони досліджували, на котрий чи на який час показував Дух Христів, що в них був, коли він сповіщав про Христові страждання. Дух Христів, він стояв за писаннями Старого Заповіту. Якщо ми пізнаємо писання Старого Заповіту, ми пізнаємо Христа, ми пізнаємо його страждання і славу. Тому для мене користь для мого духовного росту, збагачення, вона очевидна з тих слів, про які апостол Петро нам так яскраво засвідчив. Дякую, Віталій. Отож, ми говорили про роль Святого Духа в Старому Заповіті – це відображати Божу присутність, впорядковування, збудування, відновлення. Що ж можна сказати про роль Святого Духа у Новому Заповіті? Зокрема, що Новий Заповіт говорить про Ісуса Христа і Духа Святого? Андрій, я би отношення Ісуса і Духа Святого описав би как взаимность и даже в каком-то смысле взаимозависимость. Потому что от начала существования Иисуса Христа на земле, от зачатия до воскресения, мы видим их взаимное действие, когда Иисус ощущает на себе действие Духа Святого, он понимает, что он движим Духом Святым, он совершает чудеса, исцеления, изгнание бесов именно под действием Духа Святого. И при этом он не просто ощущает силу Духа Святого, он понимает, что он работает в связке с Духом Святым, то есть с Личностью. И кроме того, Иисус указывал на то, что после Него Его служение продолжит другой Утешитель, то есть Дух Святой. То есть снова же Иисус указывает на Духа. Но Дух, когда придет, он будет не о себе свидетельствовать, а будет указывать на Христа. То есть такая взаимность между Духом и Христом. И если бы можно было так пофантазировать, если бы Дух Святой стал писать, то он бы не написал автобиографию, он написал бы биографию Иисуса Христа. Интересно, что в Новом Завете мы имеем 4 Евангелия, которые говорят об Иисусе. И есть только одна книга, которая делает наибольший акцент на Духа, это «Деяния святых апостолов». Но даже в ней говорится о деяниях апостолов Иисуса, а не апостолов Духа. Mm-hmm. То есть там говорится об учениках Христа, а не о учениках Духа Святого. Поэтому мы видим здесь такую взаимность. Так что Дух является свидетелем Иисуса. И сегодня мы как раз о нем и говорим, как свидетели о свидетелях. До цього ми в житті, в служінні Ісуса Христа часто зустрічаємо, що Він щось робить силою Духа Святого. І опираючись на це, деякі стверджують, що Дух Святий – це тільки сила. Тобто це деяка божественна сила, навіть порівнюють
Духа Святого, як, наприклад, з електричним струмом. Що до цього ти міг би сказати? Ну, очевидно, что Иисус Христос прекрасно понимает, что это не просто сила. Он говорит, например, в беседе с Никодимом о рождении от Духа. То есть невозможно иметь рождение от силы, а только от личности. Он говорит, что придет другой утешитель. Снова же это указание на личность, а не просто силу. И, конечно, после Иисуса апостол Павел и другие будут много говорить о том, что Дух Святой — это личность, которая проявляет свою волю в распределении даров для церкви, что можно угашать Духа Святого. Угашение возможно только против личности и тому подобное. Дякую, дякую, Эдуард. Про яке ж помилкове розуміння служіння Духа писав Павло своїм церквам? Я бы выделил две крайности, на которые апостол Павел указывает ранним церквям. Первая крайность — это пренебрежение деятельностью Духа Святого в церкви. Например, в церковь в Фессалонике Павел писал о том, что христиане в этой общине угашали Духа Святого, пророчества уничижали. Поэтому он говорит о том, что, скорее всего, церковь недооценивала важность действия Духа и духовных даров. То есть игнорирование или преуменьшение важности. И другая крайность, когда христиане настолько были сосредоточены сверхъестественными дарами Духа, например, как в Коринфской церкви, что, например, исцеление, пророчество, говорение на языках настолько захватило их умы, они настолько были захвачены этим энтузиазмом и ажиотажем по действию Духа Святого, возможно, новым пророчеством, что пренебрегали другими дарами Духа Святого, которые, возможно, считаются простыми и обыденными. И вот такой энтузиазм к действенным дарам Духа Павел пытается немножко остудить, так что злоупотребление этими дарами не должно приносить дисбаланс в жизнь и поэтому логичное питання. Тут як би логічне питання, як же сформулювати для себе правильну позицію, щоб не впадати в ці крайнощі? То есть нужно руководствоваться теми принципами, которые Павел излагает в том же послании к Коринфянам. Он говорит, что Дух наделяет дарами так, как ему угодно. Поэтому каждый христианин обладает определенным даром Духа Святого. Ни один из этих даров не является более важным, чем другой. Поэтому нельзя превозносить одни дары над другими. Все дары должны служить на созидание и на назидание церкви. Никогда не для собственного самовозвышения. Поэтому использование духовных даров, использование или находясь под контролем Духа, мы должны понимать, что Дух всегда будет действовать на созидание церкви, на увеличение и укрепление отношений в любви, а не на разрушение. Дякую, Едуарде. Зараз ми живемо в 21 столітті, і все це історія церкви, котру вважають офіційно формованою в День П'ятидесятниці. А от коли ж церква розпочала відзначати свято Трійці, і наскільки це було важливим для неї? Так само, як свято Пасха, а свято Пасха можна прослідкувати до часів апостольських. Тобто, я перепрошую питання, тобто християни не зразу цю прийняли Пасху, ну, свято Пасхи? Мається на увазі християнське святкування Пасхи, ну, оскільки перша церква, вона в більшості своїй була юдейською по природі, то і євреї продовжували святкувати і Пасху, і П'ятидесятницю, і християни, які долучались до церкви,
цілком імовірно також святкували ці свята. Наприклад, вже більш точніше ми можемо сказати, що до середини другого століття П'ятидесятниця вже набула такого поширення і майже з регулярністю її святкували. Я, готуючись, знайшов цікаву цитату з Тертуліана, отця раннього церкви, який помер десь біля 220-240 року. Він пише про святкування цієї п'ятидесятниці християнами. Зберіть усі язичницькі свята, розмістіть їх підряд, і вони будуть нездатними заповнити п'ятидесятницю. Ось ми вже бачимо, що в ті часи це вже було надзвичайно поширене і таке об'ємне свято. Християни залюбки його святкували. Вже Трійцею це свято, мабуть, було назване після першого Константинопольського собору. Власне, на цьому соборі і вже офіційно і затверджено це свято було, що його слід церкві регулярно щороку святкувати. От, і ми знаємо, що на цьому соборі до нікейського символу віри було додавлено важливий пункт про Духа Святого. І сказано, що церква тепер вірить в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава. От ми бачимо, як в документах церкви це відображено святкування цієї рівності Духа з Сином і Отцем. Ну і, звичайно, це свято було надзвичайно радісним. Його святкували не один день, навіть в християнській церкві. І після святкування пресвітери своїм прихожанам навіть радили взяти спеціальний піст, нібито прийти назад до такого розміркованого стилю життя. Ось, тобто це от до наших слухачів і до нас, що свято Трійці – це радісне свято насправді. І, може, нам потрібно навіть докладати зусиль, щоб, святкуючи Трійцю, думати про цю радість і виражати свою радість. Всім є цікаві слова одного єврейського равина, який казав, що, до речі, якщо хтось не знає, під час святкування євреями П'ятидесятниці вони святкували отримання Тори. Ось, і в цей день вони святкують, танцюючи з Торою. І він каже, я би хотів побачити цих нововірців, чи вони своїми писаннями так танцюють. Ось, але ми розуміємо, що Дух Святий зійшов в серця. Ця Тора, закон Божий, згідно умов Нового Завіту, він сходить не в кам'яні таблиці, а в наші серця, серця тих, хто заключив завіт з Ісусом Христом. Ну, тому в нас підстав для радості ще більше має бути. Очевидно. Ну, і крім того, в цей день П'ятидесятниці молодих християн хрестили, яких оголошували на Пасху, вони проходили катехізацію, і в цей день П'ятидесятниці вони приймали хрещення, і тому це ще подвоювало радість церкви. Вони бачили плоди праці Духа Святого. Цікаво. Дякую. Дякую, Віталій. Трійця – це таке радісне свято. Ніколи ось не чув такої подібної інформації. Дякую вам. Наступне запитання, Віталій. А як же церква, ось вона відстоювала вчення про божественність Духа Святого? Ну, якщо це було радісне свято, вони ж і щось могли робити? Ну, Едуард же частково торкнувся, оскільки праця Духа, вона пов'язана з спасінням, яке можливо звершувати тільки Богом. Тому і нападки, і нерозуміння стосувалися не тільки Ісуса Христа, Його божественності, але і Духа Святого. Хоча не в такій мірі. Більше все ж таки спорів ми можемо бачити стосовно Ісуса Христа, Його божественності, стосунків Його, зв'язку Його
божественної, людської природи. Але тим не менше, церква також колегіально, і я вже цитував з константинопольського Нікео цареградського символу віри, оцю заяву про божественність Духа Святого, про його рівність. Хоча, якщо вже взяти, як от оці церкви захищали, які тексти вони використовували, то і ще й пов'язати з моєю любов'ю до Старого Заповіту, я хотів би навіть порекомендувати усім християнам почитати працю Августина про Трійцю. Mm-hmm. Ось у цій праці, в першій частині, він обстоює і обґрунтовує божественність Духа Святого. І він посилається до тексту з книги «Вихід». Якраз перед тим, коли Господь подарував Тору, заключив завіт, на горі він явив свою славу. І на цій горі слава Божа була виявлена вогнем і гучним звуком. І Августин каже, подивіться на День П'ятидесятниці, ми бачимо знову ж таки Єрусалим, який це також гора, і ми бачимо і голос Божий, і вогонь. Августин каже, подивіться, якщо в тому старому заповіті це сам Господь явив свою славу, то і не дарма в той самий день, і тепер з'являється слава Бога. Але ми в новому заповіті зустрічаємо Духа Святого. І Августин в цьому паралелізмі, в цьому паралельному тексті вбачав доказ божественності Духа Святого. Цікавий момент цієї паралелі в тому, що за часів Старого Заповіту народ стояв подалі від гори. Він боявся наблизитися до того виявлення Божої слави і Божої сили. Тоді як у Новому Заповіті увесь народ Божий називається священством царським, є частиною, і народ Божий закликається якраз наблизитися до Бога. Ну, чудове зауваження, так, погоджуюсь. Це через працю Христа, який відкрив доступ віруючим до цієї слави завдяки цьому. Які ж суперечки, от може продовжуючи цю тему, які ж суперечки щодо Духа Святого точилися в історії церкви? Кроме того, что упомянул Виталий о споре о божественности Христа, я упомяну еще два спора, которые были в истории церкви. Один из них – это движение монтанистов во втором и третьем веке. Очевидно, что человек по имени Монтан, который якобы под действием Духа Святого получил новое откровение, так что это течение получило название «Новое пророчество», вместе с двумя пророчицами по имени Прескила и Максимила утверждали, что они под действием Духа Святого получают новые откровения. Они практиковали откровения на иных языках, так что свои пророчества они приравнивали к Писанию. И новое объявление имеется на увазе не то, что записано безпосередньо уже в Библии, правильно? Здесь нужно отметить, что канона Нового Завета на тот момент еще не было, фиксация канона не была завершена. Это, кстати, новое движение монтанистов побудило церковь сосредоточиться на определении, какие же книги должны быть включены в канон Нового Завета. И, соответственно, что ж вважати богонатхненным? Совершенно верно. То есть какие пророчества и книги считаются богодухновенными, а какие нет. И второе спорное течение или вопрос, который возник уже более позднее столетие, связан с добавкой фразы в символ веры, никейский символ веры. Как говорил Виталий, там утверждается о том, что Дух Святой сходит от Отца. В Западной Церкви после Августина добавили фразу, что Дух Святой исходит от Отца и Сына. Этим самым возникло разногласие, когда Западная Церковь настаивала на том, что Дух Святой исходит и от Отца, и от Сына, тогда как Восточная Церковь отвергла это добавление и сосредоточилась на первоначальном
варианте символа веры, что Дух Святой исходит исключительно от Отца. Как возможным примирением среди Западной и Восточной Церкви в этом вопросе может быть формулировка, которую использовали каппадокийские отцы, о том, что Дух Святой исходит от Отца через Сына. Таким образом, и Сын участвует в исхождении Духа, но не напрямую, а таким опосредственным образом. Це питання так званого філіокви, вірно? Совершенно верно. На латині эта фраза «і Сина» звучить як філіокви, поэтому этот спор і носить название філіокви. Ну, ось більше деталей з цих питань можна почути, і багатьох інших питань можна почути, навчаючись в семінарі. Ось до цього також ось питання, чи є різниця між більш сучасне таке питання, хоча думаю, що воно знайшло своє відображення і в історії церкви, чи є різниця між хрещенням і виповненням Святим Духом? Действительно, этот спор возникал особенно при появлении пятидесятнических и харизматических конфессий, когда учение апостола Павла в первом послании к Коринфянам 12:13, где он говорит, что все мы одним духом крестились в одно тело, пятидесятники и харизматы настаивали на том, что после возрождения спасение человека еще не законченный процесс. Необходимо дополнительное или второе крещение, которое совершается Духом Святым. То есть христианин должен проявлять веру и послушание и испрашивать от Бога это исполнение, или, вернее, крещение Духом Святым. Тобто спочатку йде якби навернення, покаяння і так далі, а вже хрещення – це окремий. Так, це як би завершаючий етап процесу спасіння. Як би печать така, коли Дух Святой крестить людину. І одним із проявлень крещення Духом Святим, як утверждають п'ятдесятники і харизмати, це говорення на інших язиках. Ну, нужно отметить, що в книге «Деяний» мы находим несколько иную картину. Так что апостолы свидетельствовали о некоторых христианах из язычников или из Самарии, которые принимали Духа Святого даже до того, как они были крещены водным крещением. Поэтому крещение Духом – это не какой-то последующий этап спасения, а это изначальная часть возрождения человека. То есть христианин в процессе возрождения он уже получает крещение Духом. И это одномоментное событие, которое происходит раз и навсегда в жизни христианина. Гаразд, що ж тоді таке виповнення, чи наповнення, чи сповнення Духом? Да, в отличие от крещения от Духом Святым, исполнение Духом – это то, что происходит постоянно. Апостол Павел в послании к Ефесянам 5 главе 18 стихе он говорит: исполняйтесь Духом. Это навіть повеління. Это повеление в настоящем времени. Означает, что это процесс, который происходит каждый день. И, соответственно, это то, что переживаем мы на протяжении всей христианской жизни. Ну и как тоді практичне питання, як практично виповнюватись Духом, і можливо навіть до тебе, як до християнина, не тільки викладача семінарії, не тільки доктора богослов'я, до яких кроків чи до чого вдаєшся особисто ти, щоб бути виповненим Духом Святим? Андрій, з одної сторони, це непростий вопрос в тому плані, що ми маємо діло з Духом Святим, який є Богом, і він не ограничен ніякими нашими условиями и требованиями. Сегодня мы уже упоминали фразу Христа, который описывал действие Духа как ветра. И он говорит, что Дух дышит, где хочет. Где он хочет. Да. Представьте себе, что вы попытаетесь в какой-то контейнер или в банку набрать ветра. И как только вы наберете в банку ветра и законсервируете ее, чтобы потом исследовать его под микроскопом или в лаборатории, этот ветер перестает существовать. Так, тобто неможливо взяти, набрати вітру
в якусь банку, наприклад, і принести додому, дома таке повітря, якесь дуже сперте, відкрити банку, і щоб стало тут свіже і трошечки, в нас нічого не вийде. Совершенно верно. То есть Дух Святой действует в определенной среде. И мне, кстати, в связи с этим нравится очень одна фраза, которая говорит, что исполнение Духом происходит там, когда христианин выходит в коридоры Духа. То есть там, где Дух Святой действует. То есть вы выходите в коридор, где где-то сквозит. Или вы выходите на улицу, где дышит ветер. И тем самым уязвимыми, открытыми для действия Духа Святого. Как это происходит на практике? Ну я да, думаю, як ці коридори шукати йде? Совершенно хороший, уместный вопрос. Я думаю, что что значит выйти и открыться перед Духом? Необходимо признать, что мы, как люди после грехопадения, склонны всегда прятаться и укрываться от Бога. Это могут быть разные укрытия. Кто-то прячется в своих грехах, а кто-то прячется в своей нравственности, в добрых делах, в служении. То есть он как бы надевает маску благочестивого человека, но при этом не пускает Духа внутрь, чтобы внутри происходила работа. Поэтому нужно прежде всего искренность, уязвимость, признание того, что мои добрые дела не делают меня добрым. Я должен позволить Духу Святому действовать и видеть, показать мне, какой есть я на самом деле. И затем я бы сказал, что есть две стороны в этом процессе. Есть индивидуальная сторона, где Павел говорит в послании к Ефесянам «исполняйтесь Духом». Он перечисляет, что это происходит, когда мы вместе воспеваем хвалу Богу, когда мы вместе благодарим Бога, когда мы вместе служим Богу и когда мы повинуемся друг другу. Поэтому есть как индивидуальная сторона, когда я позволяю Духу действовать во мне, когда я искренен в отношениях с Духом Святым. И вторая сторона — это происходит в контексте церкви. Невозможно исполняться Духом и возрастать в Духе, будучи в изоляции. Это возможно только в контексте церкви. Якщо дякую, ми дякую, говоримо да. Ось про Духа Святого, то я не можу не задати наступне запитання. Багатьох молодих християн і, можливо, навіть уже християн зі стажем цікавить або навіть бентежить запитання, чи може християнин похвалити Святого Духа? Думаю, це не тільки для молодих християн. Я слышав такі питання від християн. И для того, чтобы ответить на этот вопрос, необходимо вернуться к контексту, где говорится о хуле на Духа Святого. Необходимо вернуться в те тексты, где Матфея в 12 главе, Марк в 3 главе говорит о том, как произошел диалог с фарисеями. Иисус изгонял и однозначно видя, что изгнание бесов возможно только благодаря Духу Святому, они приписывают действия Иисуса не Духу Святому, а сатане, князю Вельзевулу. То есть это было осознанное отвержение Иисуса и действия Духа Святого. Поэтому ці люди не були новачками в питаннях релігії, які знаходилися в якихось пошуках і намагалися для себе знайти відповідь і просто, можливо, ну, не ті питання задавали. Совершенно верно. Это было осознанное отвержение, осознанный грех, отвержение Духа Святого, единственное средство, которое, или же посредником между Богом и... Потому что Дух Святой производит покаяние. Поэтому, когда христианин чувствует осуждение совести, страх или вину, это как раз указывает на то, что Дух Святой производит в нем это. Значит, он не хулил Духа. Дух Святой в нем действует внутри и побуждает его к покаянию. То есть совершенно противоположный эффект. Дякую. Може,
також дотичне питання щодо Духа Святого, теж непросте питання, чи можна молитися до Духа Святого? Ми молимося до Отця, звертаємося напряму, молимося до Сина, але от до Духа. Ну, дійсно, я свого досвіду можу також сказати, що це дуже часте запитання, і його часто задають християни. Ось особливо в нашій баптистській традиції чомусь ми мало практикуємо молитов до Духа Святого. Більше така усталений порядок, ми молимось до Отця через Ісуса в Дусі Святому. Але тексти Нового Заповіту, вони вказують на те, що Дух Святий, особистість, і християни якби залучені в його спілкування і спілкування з ним. От мій один з улюблених текстів Нового Заповіту, це в другому посланні Павла до Коринтян, в завершенні послання апостол говорить про те, бажає благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і говорить причастя. А якщо подивитися грецький текст, то там надзвичайно одне з улюблених слів християнських – кайнонія Духа Святого. Тобто дар, благодать і любов – це завжди те, що трапляється між особистостями. Так само і ця койнонія, це спілкування, цей зв'язок інтимний християнина з Духом Святим, він відбувається. От у таких, як у західній, так і в східній традиціях є записані чудові молитви до Духа Святого. До речі, ось в День П'ятидесятниці, під час святкування, всі 8 чи 9 днів, на кожен день є навіть особлива молитва у цих традиціях до Духа Святого. І ці всі ресурси нам доступні, тому нам, можливо, потрібно більше сміливості в нашій церковній практиці молитв до Духа Святого. Дякую, дякую, Віталій. Наш час вже потихеньку спливає. Я хотів запитати, як у нас там, якщо є коментарі, хочемо прочитати, якщо є питання, маємо, Тимофій? Ну, на рахунок коментарів нас вітають, нам бажають мир, мир вам. І також вони всім повідомляють, що вони з нами. Питань немає. Я думаю, ми чуємо, і в нас не виникає запитань, бо гарно брати пояснюють. Тому, брати, дякую вам за пояснення. Так чи інакше, думаю, тема актуальна і для когось от напередодні святкування цього свята в наших церквах – це додаткова їжа для роздумів. Отож, друзі, з нами були викладачі Київської богословської семінарії Віталій Маріш, Едуард Борисов. Ми говорили про роль і служіння Святого Духа в Старому і Новому заповітах, про виповнення Духом. І бажаю всім нам до кращого особистого розуміння Духа Святого і виповнення Духом Святим для служіння нашому Богу і нашим ближнім. Поки що тоді на все добре. Дякую, брати, за участь, за вашу підготовку, за відповіді. Дякуємо за запрошення. Вам дякую. Благословіння. На все добре, друзі. На все добре. Богом. Богом. До побачення.